Ужгородську Зайцеву саме так нарекли підозрювану в резонансній ДТП на Слов'янській набережній Яну Кострабу, взяту під варту. За ґратами вона проведе щонайменше 60 днів. Вийти під заставу права їй не надали. 21-річна уродженка міста Сваляве, керуючи автомобілем Porsche Cayenne, порушила правила дорожнього руху, виїхала на зустрічну смугу, де влетіла в автомобіль Ford Focus. Наразі водій останнього з важкими травмами знаходиться в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. В справі призначено ряд експертиз і триває подальше досудове слідство. Разом з тим, під час засідання стало відомо, що Костраба тричі провалила екзамен з отримання водійських прав. Підозрювана не заперечувала причетність до скоєного, визнала провину та попросила пробачення.